Уряд ввів найсуворіший карантин, призначений зупинити поширення коронавірусу в Україні. Обмежили використання транспорту, закрили метро, кінотеатри, торгові центри, ресторани. Це все завдає удару по економіці і бізнесу і вплине на розміри наших зарплат. За результатами опитування Американської торгової палати, а також компанії Deloitte, 61% респондентів вважає, що пандемія вплине на об'єм продажів, а також на доходи компаній. Ще 52% респондентів вважає, що карантин негативно вплине на обслуговування клієнтів, а 46% вважає, що він погіршить управління бізнесом. Утім, навіть за таких обставин з'являються не лише проблеми, а й можливості. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Кабмін ввів карантин на всій території України. В Україні оголосили карантин. У Чернівцях оголосили карантин. Карантин у Харкові оголосили на день пізніше. У школах та дитсадках Бердянська оголосили карантин. І у Харкові таки оголосили карантин. Друзі, ніякої паніки. Це єдино правильні заходи. Повністю перервати можливість передачі віруса від людини до людини. А грипом щороку хворіє багато мільйонів людей. І смертність – 0,1%. Смертність – цифра, яка офіційна, це 3,4%. Що це означає для кожного з вас, ви, напевно, вже зрозуміли. Але що це означає для вашого гаманця? Спробуємо розібратися. Два дуже негативні фактори трапились одночасно. По-перше, це і вплив вірусу, який вражає весь світ. І це падіння цін на нафту, це те, що Росія та ОПЕК не змогли домовитись між собою. А як вплинув саме вірус? Змінилася вся структура попиту і пропозиції. Нема ні попиту, нема ні пропозиції. І щоб відновити і запустити її в тому ж обсязі, як було раніше, потрібно буде час. 3 квітня ми не поборемо коронавірус. 4-го треба щось буде робити. Якщо ми знову продовжуємо карантинні заходи, а вони можуть бути сильніші, ми прогнозуємо мінімум 20% зменшення від того, що було. Це мінімум. Глова оперує в Італії та Іспанії, тому ми добре розуміємо, що відбуватиметься. Фаза розвитку епідемії, коли тих, що захворіли, відносно небагато, але вже є карантин, є деякий позитивний настрій, і тому доставка зростає. Але водночас, що відбувається далі? Частина ресторанів продовжує закриватися, адже бізнесу за рахунок доставки їм недостатньо, або через інші причини. Тому кількість ресторанів скорочується, і згодом кур'єри теж можуть відмовитися виходити на лінію через острах за заразитися, попри всі вжиті заходи безпеки. І потім слід за тим ми бачимо на прикладі Італії, що попит зростає вище, ніж існує пропозиція, а відтак бізнес доставки скорочується. Місто Київ, метро Хрещатик, завжди це одне з найбільш людних міст у столиці. Але зараз тут майже нікого нема. Зачинені ресторани, офісні будинки. Що це все означає для бізнесу? Об'єм продажів у звичайний день і от після... Попит зрів десь вдвічі. На основні групи товарів вдвічі. Зараз ми маємо штучний попит. Після такого штучного попиту може бути глибоке падіння продажів, тому що люди затарились і, в принципі, окрім молока і ультрафреш товарів, вони пристануть робити покупки. Тобто вони набрали вже гречки, макаронів, ну, тої закупки, яка в них розподіляється між місяцем рівнозначно щонеділі, наприклад. Чи ніхто не знає, що робити, а б, ніхто не знає, чим це виліться до економіки. Якщо в Італії або в Європі в цілому вірус піде на спад, то економіка зможе швидко відновитися. Це кажуть, що може бути травень, може червень. Я більше ставлю на червень. Але є другий сценарій, ще гірший, тому що, знаєте, дно завжди ж відчуваєш по-різному. А потім його пробиваєш і відчуваєш нове дно.
Так от, наступне дно може бути або вересень, або аж кінець року. В інтернеті дуже багато мемів про те, що зараз у сервісі доставки дуже багато заробляють. Насправді це не так. Чим гірше розвиватиметься епідемія, тим більше падатимуть усі сфери, адже купівельна спроможність знижуватиметься. Буде небезпечно возити. Ми всі знову ж таки завжди повторюємо: безпека перш за все. Якщо перегодом ми зрозуміємо, що з тим рівнем епідемії возити небезпечно, ми припинимо операції, як це вже зробили у деяких регіонах. Чи це все варто того? Карантин він буде мати дуже негативний вплив на економіку. Безпосередньо так. Мені здається, не слід розглядати цей карантин як щось негативне. Це вимушено, це війна з коронавірусом, де потрібно приймати правила, які існують у цій серйозній боротьбі з коронавірусом. Він не щадить нікого. Наскільки буде масштабна криза, за вашу оцінку? Ну, ви знаєте, цього ніхто не знає. Більшість експертів кажуть, що відновлення буде досить швидким, але і прогнозують відновлення до кінця, як мінімум, фінансових ринків, до кінця цього року. А я трошки песимістичніше дивлюся на цю ситуацію. Я все ж таки думаю, що до кінця літа, дай Бог нам розібратися з вірусами, а потім ще знадобиться час для відновлення економіки. Які можливості взагалі відкриває ця криза і цей карантин? Низка гравців, як в ресторанному бізнесі, так і у рітейлі, особливо у малому бізнесі, залишать ринок, адже не зможуть його пережити. А для тих, у кого є гроші, ідеї, можливості чи технології, це чудовий шанс завоювати саме ту частку ринку. Адже зараз вартість людського часу знижуватиметься, оскільки люди сидять удома, багато хто в неоплачуваних відпустках. Усе дуже дешевшатиме. І ті, хто має ідеї та ресурси, у них є можливість щось купити, щось зробити чи використати людську працю, яка здешевшала. Які буде поради для тих, хто має свій бізнес, може невеличкий бізнес, середній бізнес, що їм зараз робити? Якщо у тебе немає надходження грошей, ти повинен підігнати свої затрати до рівня своїх доходів. Тобто скорочувати витрати? Тільки це. Нічого другого бізнес не придумав. Бізнесі не працює, то не придумав. Це перше. Що ще? Якщо ми маємо те, що маємо, то візьміть, проекспериментуйте. Зніміть податки на зарплату, зменшіть їх. Просто зробіть ПДВ 12% або 13%. Дайте пігулку в вигляді антибіотику і подивіться, що з того буде.